Избежание административных нарушений своевременно оплачивайте проезд. Опять штучная четверка. В основе АК 87, маршрута 38, автостанция Западная, Сухая 8, автобус Академика Карского, 44. Припинок Сміяняті. Наступний припинок Маршала Лосіка 28. Наступний припинок Маршала Лосіка 28. Осторожно, двери открываются. При входе в транспортные средства снимайте рюкзаки и перевозите их в руках. Припинок Маршала Лосіка 28. Наступний припинок Маршала Лосіка. Маршала Лосіка. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Маршала Лосіка. Наступний припинок Академіка Карського 44. Наступний припинок Академіка Карського 44. Осторожно, двери зачиняются.
Припинок. Академіка канцлера 44. Кінцевий припиночний пункт. При намере проводить конечность, обязан повторно оплатить проезд. Наступний припинок Мачульського. Наступний припинок Мачульського. П'яний зупиняється.